Гуцульський кутюр'є Тарас Двінчук уже майже півстоліття шиє для горя національне взуття, шкіряні постоли. На всі Карпати він залишився єдиним майстром. Знамениті космацькі капці в нього замовляють не тільки односельці, а й українці з Америки, Австралії та Європи. Про своє ремесло майстер розповів моїм колегам. Гуцульське село Космач – одне з найбільших на Прикарпатті. Тараса Дзвінчука тут знають усі. Це місцевий швець постолів. Свою майстерню чоловік облаштував просто в хаті. Пошиття починає з того, що виминає шкіру руками, потім замочує в теплій воді. Замочується, бо це сухе не годин, сухої шкіри нічого не годин зробити. Шиє постоли Тарас Дзвінчук уже майже 50 років. Колись це робив його батько, від нього і перейняв усі секрети. Головне для постолів, каже майстер, хороша шкіра. Колись сам її вичиняв, зараз купує. Майже всі складові робить вручну. Підготувати більше треба часу, як зробити вже постіл. То все понарізати ті паски. А тепер це пришки я теж роблю сам. Ну, я не купляю ніде. Бо немає їх де купити. Дляху купляю теж зараз алюміні дороги. Вже тим усякими інструментами виробляють над фільками, пилюю, песою. Замість голки і нитки майстер послуговується шилом, дерев'яним молотком і смужками шкіри, попередньо змаченими овечим жиром. Цей постіл зараз на копито, на то і вже може сохнути. Тепер цим видати дерев'яним молотком, бо залізний, мокра шкіра, і там шкіра чорніє. Розправити. Коли шкіра добре висохне, постоли прикрашають. Майстер акуратно вибиває різноманітні візерунки. Так, стукну. На шкірі відтиснуло, і це вже. Жіночі постоли, окрім візерунків, оздоблює квітами. Теж ручної роботи. А як жінка таке, єдине такі постоли, а там цей капчур, там є теж капчур-озір. На нозі, на цім капчурі теж, а ця запаска, а там попрушка, а сорочка вишита, йой, а хустка вся у квітах, а то це взагалі не я вам казав, це не жінка, а песенка. Космач – одне з небагатьох прикарпатських сіл, де досі дотримуються давніх традицій. Національне гуцульське вбрання тут зберігають у кожній родині. І у всіх є постоли від Тараса. Людина унікальна просто. Він прекрасний майстер, робить всі ці вироби гуцульські, які на ногах носять, на пояснах. Черемні гуцульські для чоловіків, там сумочки такі, тайстри називалися. І в Австралії є постоли мої, і де не хочеш, і в Штатах, і в Південній Америці. Колись тільки в самому Космачі було близько 10 майстрів із пошиття постолів. Нині Тарас Дзвінчук чи не єдиний на всі Карпати. Справа копітка і вимагає багато часу, каже чоловік. Нині навчає ремеслу свого сина. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.